Добрый вечер всем. В эфире «Хард Ток». И сегодня у нас в гостях события недели обсуждаем с лидером фракции «Батьковщина», народным депутатом Украины Юлией Тимошенко. Здравствуйте, Юлия Владимировна. Доброго вечера. Рада вас видеть в студии. И вас давно хотела видеть в студии. Благодарна за то, что вы пришли. Ну, начнем с событий недели, потому что мы немножко позже начали, поэтому будем быстро. Эксперты со всех сторон, а уже у нас, наверное, у каждой политической партии есть свои эксперты, утверждают, что события последних недель и выступления под Нацбанком, и допросы Януковича и Шуляка, и выброс пленок Онищенко. Это все какая-то там таинственная операция «Шатун», которая написана то ли в Кремле, то ли на Банковой, то ли еще в каком-то месте. Кто, с вашей точки зрения, расшатывает ситуацию в Украине? Расшатывает ли он ее? И что нас ждет дальше? Ну, насправді, операція «Шатун» – це посміховисько всієї країни. Ви знаєте, що сьогодні в соцмережах, якщо треба посміятися над тим, що говорить влада, то всі згадують програму «Шатун». Тому що це вже навіть не сумно, не соромно, а смішно. А насправді той стан, до якого доведена держава, ну, можливо, такий, що люди вже відчувають, що країна рухається не в тому напрямку. І тому влада виправдовує себе всякими програмами «Шатун». Але люди обурені. Сьогодні, за останніми опитуваннями, більше 90% людей вважають, що країна рухається не в тому напрямку. І тому мені потрібно просто сказати вам, що не програма «Шатун» сьогодні потребує обговорення, а сьогодні потребує обговорення стратегії, як зупинити те, що відбувається сьогодні, і як поставити Україну на новий стратегічний шлях. А люди жартують, вони програму «Шатун» називають програмою «Крадун», програмою «Шалун». І все це принижує українську владу. І мені за це просто боляче і соромно. І ще одне событие цієї неділі – це постійне обговорення розслідування вбивства на Майдані. И для меня было очень странно, что, например, я вчера услышала от Сергея Горбатюка, который занимается этим расследованием, что, например, ну, мы знаем, недавно только допросили президента, Дмитрий Арес еще вообще не допрошен. И очень много действий, которые можно было за эти три года сделать, не сделаны. Как вы считаете, почему расследование на Майдане, которое, наверное, уже можно было закончить, до сих пор не закончено? Відповідь дуже проста. Справа в тому, що якщо за три роки не закінчено розслідування вбивств на Майдані, значить, по-перше, ніхто не планує розслідувати, ніхто не планує притягувати винних до відповідальності. І це ще один доказ того, що влада в країні де-факто, де-юре змінилась, де-факто не змінилася. Це просто переформатована система, яка сама себе зберігає. І тільки коли ми зможемо отримати на чолі держави людей, відданих Україні, людей відповідальних, і ті, які дійсно служать людям, ми можемо отримати і притягнення до відповідальності тих, хто вбивав на Майдані патріотів України, молодих людей, людей відданих Україні. Дуже шкода, що так складається життя. Я думаю, що влада сьогодні, яка є невід'ємною частиною старої системи, вона продала все. Вона продала кримінальні справи, вона продала честь і гідність, вона продала індульгенції Януковичу і його оточенню. І сьогодні вони дійшли до того краю, коли їм потрібно думати, куди їхати, якщо Ростов-на-Дону зайняти. От про честь і гідність влади. Пленки Онищенка – це, звісно, великий скандал. І не знаю, правда ли то, що він говорить. Я думаю, що там кваліфіковані органи це будуть самі розглядати. Але вопрос от. В чем? Ему предъявили, так сказать, в измене Родины обвинение. Но как вы считаете, будут ли украинские спецслужбы и правоохранительные органы возбуждать дело по заявлению Онищенко? Ну, прозвучали обвинения, говорят, есть какие-то там аудиофайлы и так далее. Есть ли у вас чувство такое, что это только начало истории? Будут ли другие пленки? Насправді, плівки Онищенка, заяви Онищенка і все, що пов'язано з оприлюдненням таких фактів, це є вже наслідок. А перша причина в тому, що влада прогнила, що вона, вибачте, смердить, що вона розлагається, і це вже відчувають всі, як в Україні, так і за її межами. І тому час від часу цей поганий присмак і цей поганий запах, він буде виплескуватися, і від цього буде нудити і наших друзів за кордоном, і наших громадян України. І тому мені просто соромно за те, що все це відбувається в масштабах світу.
Я знаю, що Онищенко передав всі ці докази, документи і все інше спеціальним органам розслідування Сполучених Штатів. І я схильна вірити, що Сполучені Штати розслідують так, як це потрібно, об'єктивно. А як ви вважаєте, повинно ли НАБУ чи інші наші спеціальні правоохоронні органи визбудити уголовне діло по тому, що говорить Онищенко? І провірити, визбудити перевірку? Я думаю, як і мільйони українців, я не довіряю силовим структурам України. Вони, на жаль, сформовані на основі кумовства, родинництва, особистої відданості. І вони не служать, а прислужують. І вони не розслідують, насправді, злочинів найвищих посадових осіб держави. А у нас сьогодні кришує корупцію, весь рейдерство, безпреділ, на жаль, президент, прем'єр, голова Національного банку. І якщо силові структури не здатні дотягнутися до цього рівня, то вони просто не мають для країни ніякої користі. Юлія Володимирівна, прослушування політиків, журналістів, бізнесу – це така притча в язицях. Цього стало дуже багато. Не вчора це почалось, але зараз приобрело такі некі масштаби все-таки. Більше того, почалося активне зустрічне движення, чого не було раніше. Сьогодні теж бізнесмени, олігархи, служби безпеки теж стараються прослушувати політиків, всіх топ-менеджерів государственных, с которыми они встречаются и так далее. А в связи с этим я хочу вас спросить, мог ли Онищенко записывать какие-то, как вы считаете, разговоры с вами? И как вы лично боретесь со своей прослушкой? Потому что, наверное, вас тоже слушают. Есть ли у вас какая-то система безопасности, служба, которая следит за этим? Насправді є один рецепт в абсолютно прозорому світі, де політики стоять на верхівці Великої гори і вони стоять на протязі всіх вітрів. Треба розмовляти так і робити так, щоб коли тебе записали, тобі за це не було соромно. І щоб тобі не було що приховувати. Розумієте? І тому я намагаюся не сповідувати подвійних стандартів. Я намагаюся жити так, щоб розуміти, що все таємне завжди стане явним. Краще жити не за подвійними стандартами. І тоді не буде страшно ніяке прослуховування. Але насправді, повертаючись до свободи людини і до втручання в особисте життя, то ще під час Януковича був прийнятий новий кримінально-процесуальний кодекс, де є третій розділ, де дається право проводити негласні слідчі дії. Ви можете прийти до себе додому, зайти в спальню і не знати, що вас законно в вашій спальні записують. Ви можете прийти на своє робоче місце і не знати, що згідно цього КПК Януковича вас записують. От я це розумію. Так от це... Навіть якщо у вас немає двійних стандартів, наприклад, ну вам би, мабуть, не дуже хотілося, щоб вас в спальні записували. Абсолютно, да. Да. Сьогодні... Ваша служба безпеки перевіряє от такі речі? Що у вас відбувається в спальні, що у вас відбувається, що де-то? Ну, слава Богу, моя служба безпеки до мене в спальню не вхожа. Ні, ну є там якісь записуючі устройства, що ж тут? Я можу вам сказати, що від цього важко приховатися. Важливо створювати в суспільстві несприйняття таких речей. Розумієте? І це залежить від сили духу і сили гідності української нації. І нам треба один раз на це сказати «ні» будь-якому прогнилому режиму. А якщо ми будемо давати можливість над собою так збиткуватися, так знущатися, то тоді нам потрібно пред'являти претензії до себе. І тому кожен такий випадок незаконного прослуховування, втручання в особисте життя мусить ставати абсолютно предметом кримінальних переслідувань тих, хто це допускає. І, на жаль, це сьогодні в Україні стало нормою. І ніякою службою безпеки від цього захиститися, на жаль, неможливо. Нам треба перетворювати поліцейську державу на державу духовну і моральну. Коли вчитель отримує 3 тисячі гривень, а поліцейський – 19 тисяч гривень, і коли все перегорнуто з ног на голову, то ми бачимо просто, що в такій країні або ми наведемо порядок, або ми всі будемо піддослідними кроліками. На этой неделе очень много говорили о том, что есть обострение на Востоке. Вот я хотела вас спросить, как вы считаете, удастся ли нам избежать, вот по вашему, так сказать, внутреннему чувству, большой войны? От чего это зависит? Как вы видите возможность окончания войны на Востоке и возврат аннексированного Крыма? Ну, по-перше, не буває великої чи малої війни, на мій погляд. Коли сьогодні українські родини ховають своїх дітей, ховають своїх чоловіків –
коли сьогодні, в 21 столітті, де, в принципі, світ живе мирно, українці вимушені віддавати на заклання окупанту своїх найкращих людей, це для мене велика війна. І це для мене жахлива війна. І тому мені дуже шкода, що війною маніпулюють, на війні заробляють, війною прикриваються і насправді війну не дуже хочуть завершувати. І тому хто не хоче завершати війну і як можна було б її завершити з вашої точки зрення? Я переконана в тому, якщо б вище керівництво держави хотіло цю війну завершити, війни б вже не було. І ніхто мене в цьому не зможе переконати в зворотньому. Ніхто. Справа в тому, що якщо президент нашої держави на військовому параді заявляє, що треба Будапештський меморандум відкласти в сторону і не покладати на нього надії, а це єдина наша надія на сильну дипломатичну позицію в світі, то у мене виникає сумнів, що робить сьогодні наша дипломатія. Я вважаю, що треба докорінно поміняти весь переговорний процес. Україна мусить стати не об'єктом, а суб'єктом переговорного процесу. Сьогодні про Україну говорять і Україні диктують, а Україна підпорядковується. І сьогодні все зайшло в глухий кут по Мінським угодам тільки по одній причині, що президент України допустив підписання таємних документів в рамках Мінських домовленостей. Що там написано? Про які ніхто нічого не знає, вони не оприлюднені. І ще одні домовленості. А ви знаєте щось об цьому? Я скажу зараз. І ще одні домовленості, на мій погляд, були підписані на одній з нормандських зустрічей. І це означає, що президент взяв на себе такі обов'язки, такі зобов'язання по врегулюванню конфлікту на Сході, які українське суспільство не прийме. Я думаю, це вибори за будь-яких обставин. Я думаю, що це прийняття змін до Конституції про особливий статус Донбаса, не припиняючи там війни. І насправді легалізація окупації і легалізація замороженого або напівзамороженого конфлікту. Тобто збереження ракової пухлини в серці України. І тепер президент зрозумів, що українське суспільство це не прийме, це неможливо. Ніхто не здасть свою рідну українську землю, саме головне, разом з тими українцями, які не опустили український прапор на окупованих територіях. І президент завів весь цей переговорний процес в глухий кут, тому що на Заході очікують виконання його зобов'язань, а в Україні такі зобов'язання є неприйнятними. Політичний істеблішмент все менше говорить о Криму, почти не говорить. Є у нас можливість повернути Крим? І як ви сьогодні вважаєте, от з висоти сьогоднішнього дня, треба було нам тоді сопротивлятися в Криму чи ні? Ну, по-перше, я вважаю, що і на Донбасі, і в Криму буде встановлений мир, і крок за кроком ми повернемо в Україну і Донбас, і Крим. У мене в цьому немає сумнівів. І історичний досвід світу говорить про те, що навіть якщо цей процес є тривалим в часі, справедливість все одно відновлюється. Тому що ніхто не дасть в 21 столітті перекроювати кордони на європейському континенті. І те, що сьогодні реально в світі розпочата холодна війна, от в цьому у більшості експертів вже немає ніяких сумнівів. І це холодна гібридна війна в рамках глобального світу, в межах глобального світу і в масштабі глобального світу. І тому ніхто не дозволить цій холодній війні в світі розгулятися. І тому Крим, безумовно, з боку України не може бути практично відкинутий в переговорних процесах. А сьогодні це так. І розпочалося це тоді, коли Верховна Рада України після окупації Криму прийняла закон про особливості економічної зони в Криму, практично відрізавши Крим від України. І я вважаю, що той, хто розробив цей закон, хто вніс цей закон і хто за нього проголосував, ще мусять нести відповідальність перед Україною і перед історією. Все-таки треба було нам в февралі-марті сопротивлятися і воювати? Ви знаєте мою позицію. Я її оголосила публічно, буквально зразу, як почалася окупація Криму. У нас, на мій погляд, можливо, він суб'єктивний, у нас було дві можливості. Перша можливість – це при неіснуючій армії, ще при несформованій підтримці західного світу, кинути
якісь невеликі сили військові України практично на заклання, і тим дати привід, дати можливість окупанту рухатися всередину України. Тому що я знаю і я переконана, що прикрившися першим вбитим солдатом чи офіцером російської армії, це стало би пропагандистською підставою для того, щоб окупаційні війська зайшли на територію України. Це моє переконання. І я вважаю, що ми Крим повернемо, і Крим буде українським, не втративши десятки тисяч життів. Тоді Україна не готова була до того, щоб допустити окупаційну армію в серце України, в Київ. Хочу підкреслити, що тоді ще не була створена західними країнами практично фронту підтримки України, фронту опору. Це теж саме повторилося, що було в Грузії. А зараз є фронт, ви думаєте? А я переконана, що зараз є фронт. Що зараз демократичні західні країни, Європейський Союз, Велика Британія, Канада, Сполучені Штати і багато інших країн сьогодні реально скоординували свої дії і свій опір агресії, яка розпочата Росією, війні, яка розпочата Росією. І крім того, цей опір в світі буде сильним і дієвим, він буде ефективним стосовно холодної війни, яка зараз де-факто розпочата. Кілька питань по Батьківщині. Як ви вважаєте, от, знаходячись в опозиції, може ли ефективно Батьківщина впливати на політику українську без інструментарія, без реальних можливостей? І як президент, от, тільки якщо можна вже коротко, працює з опозицією? Да? От, чому там, сьогодні він в ссорі з Олегом Ляшко, завтра он помирился с Олегом Ляшко там, и с другими также. Как это вообще все происходит за кулисами украинской политики? За кулисами украинской политики все чорно-біле. А коли ви бачите, наприклад, це публічно, це все полутона. За кулисами все чорно-біле. Існує система, існують клани, існує їх абсолютний вплив на політику, а верніше, вони здійснюють політику. І існує невелика група політичних сил, яка здатна їм чинити опір, яка багато років з ними не злилася в єдиному екстазі, і яка стоїть проти них назмір. Це Батьківщина, це я як лідер Батьківщини, це деякі громадські сили. І я думаю, що кожна партія мусить сказати за себе. Тобто в парламенті, крім вас, немає таких сил, так? Да? Я не хочу давати оцінку, кожна політична сила скаже за себе. Я можу сказати лише за нас, що нас кидали в тюрми, проти нас порушували кримінальні справи, наші фракції розвалювали, нашу політичну силу практично репресіями нищили. Сьогодні по всій країні мільйонними тиражами в місцевій пресі виходить джинса, яка, наприклад, пише такі статті. Їхня мрія – Тимошенко президент, Льовочкін прем'єр. Або Тимошенко – рука Кремля. Цим сьогодні засіяно все поле України. Я можу сказати, що якщо би ми були частиною кланової системи, якщо б ми проти неї ефективно не боролися, в тому числі будучи учасниками революції, якщо б ми їй не протистояли, нас би не поливали брудом, нас би не нищили і нас би не кидали в тюрми. Ми вистояли. І ми сьогодні бачимо політичний світ чорно-білим. Розумієте? І тільки так ми можемо з цим впоратися. Якщо ти хоч трохи інтегрувався в кланову систему, ти вже абсолютно не маєш ніякої користі для української нації в політиці. Бюджет Батьківщини, тому що всі партії существують за якісь гроші, для того, щоб тримуватися в сучасному політичному світі, все одно потрібні фінанси. Який бюджет Батьківщини, скажімо, був у 2016 році, як вона його осваювала і, ну, собственно, чиї це гроші були? Ну, по-перше, сьогодні кожна партія вимушена шукати фінансування. Я дуже вдячна сьогодні нашим західним партнерам, які все ж таки добилися від української влади прийняття закону про державне фінансування політичних партій. Ви знаєте, цей закон сприймається дуже і дуже контроверсійно в суспільстві. Але я хотіла би сказати зараз всім, хто мене чує, немає альтернативи. Або політичні сили будуть фінансуватися кланами, або держава буде фінансувати партії, так як це відбувається в усіх країнах Європейського Союзу. Наш бюджет сьогодні, те, що ми отримали, складається
складає 6 мільйонів гривень. Ми отримали це з бюджету, і ми будемо використовувати це під контролем, в тому числі... Тобто бюджет 2016 року – це тільки государственні гроші, більше ніяких. У нас є ще фінанси, які ми збираємо в регіонах. У нас є середній бізнес, у нас є трохи вище середнього бізнесу, де... Всі колективці в цілому і керівництво цих підприємств є членами партії «Батьківщина». Або, знаючи нашу виснажливу боротьбу, допомагають нам, як можуть. І тому наш бюджет складається сьогодні з двох частин. Це ті середні і вищі середнього підприємства, які розуміють нашу боротьбу і нам допомагають. А друге – це державне фінансування, яке, слава Богу, вже увійшло в закон у силу. Вчора в ефірі ви виступили, ну, для мене достатньо була неожиданність, такою неожиданною ідеологічною платформою. Ви упомянули Кейнса і фактично повторили слова Трампа. Ви говорите о том, що реакція на кризис должно бути наповнення економіки деньгами. Да? Чим більше буде денег, тим більше буде робочих міст, тим більше буде рости економіка і так далі. Но є друга позиція. Є австрійська школа, яка говорить, що це веде повторному кризису, потому что любая экономика, которая построена на донорстве, она так или иначе будет провоцировать следующий кризис. Поэтому, как вы считаете, вот это наполнение искусственное, рефинансирование, транши Международного валютного фонда и так далее, поможет ли это сегодня Украине? Или нам нужно любой ценой тормозить и запускать собственную экономику, собственными же силами? Ви знаєте, насправді немає чистих і моноліній ніде в житті. Наприклад, от філософи багато століть сперечаються, що первинна – наука чи духовність. Та? Так само зараз я можу вам сказати, що існує два напрямки – монетарна філософія і існує кейнсіанська модель, яка, говорить про те, що треба формувати споживача в неінфляційний спосіб, який буде фінансувати економіку, купуючи товари, і який буде розвивати економіку. І я хочу зараз сказати, не можна використати жодну модель в чистому вигляді. Це те гармонійне поєднання, яке може дати підняття України як сильної економіки. Ми маємо, чесно кажучи, безмежні ресурси. Но ученые считают, что эти две модели противоречат друг другу. Ні, це абсолютне невігластво. Я вважаю, що якщо люди позбавлені в принципі грошей, як у нас, а ми, наприклад, маємо сьогодні пенсії і заробітні плати середні, наприклад, в 4 рази нижчі, ніж в Латвії і Літвії, да? В 6 разів нижчі, ніж в Польщі, в 16 разів нижчі, ніж у Єврозоні, і в 21 раз нижчі, ніж в Сполучених Штатах. І в той же час ми маємо світові ціни на все. Від хліба, м'яса до житлово-комунальних послуг. На все. На одяг, на взуття. Тут стоять світові ціни. Скажіть, будь ласка, як може розвиватися наша економіка, як може розвиватися малий і середній бізнес, якщо людина не здатна собі нічого купити, крім харчів низької якості, і оплатити житлово-комунальні послуги. Крапка. Хто буде купувати наші товари? Хто буде купувати наші послуги? І куди наші підприємці будуть це продавати? В космос? Це ж, кстати, слабе місце у кінцянців, тому що вони не учитують ось цей розброс між спросом і предложенням. Тому я і говорю, мусить бути гармонійне поєднання, але з людьми доведені до відчаю, до маргінальності, до повного фінансового знекровлення економіку підняти неможливо. Ще є питання. Дискуссия о тарифах идет почти год, да, и на этой неделе была опубликована информация по серьезному повышению зарплат менеджменту «Нафтогаза». Там просто какие-то волшебные были цифры, там 40 миллионов, еще что-то. Но практически все 645 сотрудников, которые там работают, они получили серьезное повышение. Я хочу вас спросить, есть ли действительно реальная возможность добиться справедливых тарифов? Потому что никто нам не огласил, почему они вот именно такие. Почему 7 тысяч, а не 17, не 2 и так далее. Или это все равно будет инструментом для пиара политиков, и все. Знаете, вот я просто, вы дуже интеллектуальна людина, я хочу вам задать одне питання, не риторичне. Скажите, будь ласка, чи може ринкова ціна на газ, як її декларують, встановлюватись постановою уряду? Нет, конечно, в стране, где нет рынка на газ, так, не может быть рыночная цена на газ. Абсолютно правильно. Это само собой понятно. Абсолютно. Мне вообще непонятно, что такое рыночная цена на газ в условиях Украины. В умовах повної монополії. Тогда пусть скажут, у кого мы можем еще купить. Так, вот абсолютно все. Точно. И но все же, есть ли какая-то техническая возможность, ну то есть, если у вас дорожная карта, как вы
приведете страну к тарифам, которые вы считаете справедливыми, например, кроме судов? Ви знаєте, насправді дорожня карта дуже проста. Це припинити спеціальну технологію корупції, про яку сказав один з західних експертів. Він сказав, що корупція буває різних типів. І от один з типів він назвав корупція піцо. Що це таке? Це коли до влади приходять потужні клани, і вони через тарифи, через податки забирають у людей з кишень гроші і потім розділяють їх на свої корупційні програми. Тому сьогодні в країні панує корупція типу піцо. Тобто у людей з кишень, так, знаєте, майстерно, інтелектуально виймають останні копійки і потім їх ділять за межами бюджету. І тому є один рецепт, і повірте мені, він дієвий – це гільйотина. Для корумпованої влади. Гільйотина політична. В фізичному смислі? Ні, я говорю, гільйотина політична. Не може генетично їжак стати слоном. Юлія так само не можуть люди, які... А какої політичній гільйотині ви говорите, якщо у нас нет політичної відповідальності? Я якраз і хочу сказати про це, що генетично їжак не може стати слоном. Так само люди, які сьогодні при владі, вони генетично не можуть стати моральними. І тому суспільство мусить мати інструменти для того, щоб робити політичне перезавантаження влади. І не чекати 2,5 роки ще, поки вони остаточно дограбують країну. Тепер несколько вопросов очень быстро перед блицем. Ну вот я, извините, я тороплюсь. Можно я все ж таки скажу про те, що ми треба, що треба робити з тарифами. Перше, тарифи, якщо вони не ринкові, вони мусять складатися собівартість, податки, транспортування і 30% рентабельності. 30% рентабельності для розвитку галузі – це $85 за 1000 кубічних метрів замість 285, які є сьогодні. Як зробити так, щоб до платіжки прийшло? Поміняти владу. Тому що вони сьогодні не відмовляються. Від мільярдних статків. І ви правильно сказали, що сьогодні всі практично харчуються з НАК «Нафтогазу». НАК «Нафтогаз» треба ліквідувати. Це годівниця. І треба напряму продати український газ українцям. Треба повернути надра українцям, так, як це передбачено Конституцією. Три питання дуже швидко і бліц. Ваша узнаваємость і ваша роботоспособність і ваше лічне качество – все це, так сказати, неоспоримо. Що означає, що, вірніше, це зовсім не означає, що ваших союзників там більше, ніж ваших опонентів. Или наоборот. Скажіть, от ваші бувші соратники – Турчинов, Яценюк, Пашинський, Аваков – хто не сьогодні для вас? Колеги по парламенту, ідейні вороги, предателі – хто вони? Люди, яких я пробачила. І ще хочу вам сказати, що ви задали мені питання, що у мене є як люди, які підтримують, так і опоненти. Ви знаєте, я згадала Маргарет Тетчер, яка мала колосальну кількість опонентів серед своєї партії, серед інших партій, в суспільстві. Її не сприймав ніхто, хто знав, власне кажучи, її силу, її здатність все міняти. Вона ламала всі застарілі системи і будувала нову, сильну, процвітаючу країну. І знаєте що? Сьогодні, коли її вже не стало, а я з нею дуже близько знайома, ми з нею вели тривалі розмови, вона мене просто вчила, як проходити цей складний шлях. Вона була моєю подругою, політичною подругою, вибачте. Так от, сьогодні ніхто не пам'ятає опонентів, які воювали з Маргарет Тетчер, але залізну леді знає весь світ. І тому я не боюся опонентів. І я вважаю, що наявність опонентів – це є якраз ознака того, що ми йдемо проти течії, що ми йдемо як криголам, і ми зламаємо цю Юлія систему. Юлія Володимировна, в українській політиці завжди опирались на персоналі. Завжди була партія і був лідер. Але ми говоримо, що ми строїмо нову Україну. Поэтому я хочу вас спросить, готовы ли вы сегодня, например, да, Батьковщина, это партия, сделать Батьковщину партией не лидерского типа, а вот, скажем, дать какие-то широкие полномочия, передать какие-то широкие функции вашим товарищам по партии? Ну, по-перше, я можу вам сказати, що це абсолютна помилка, що світ живе без лідерства. Я хочу вам нагадати, наприклад, батьків-засновників Сполучених Штатів. Це лідерство було визначальним, історичним, сильним, і яке не зітреться століттями. Подивіться сьогодні на Європу. Лідерство Ангели Меркель є абсолютно очевидним. Ви можете перерахувати всіх... Но в Сполучених Штатах кандидатура Трампа рішилась в останній момент. Давайте подивимося, яким президентом буде Трамп. Тому що коли обирали Рейгана... Ви знаєте, що були скептичні ставлення, тому що він в своєму житті був актором, він
власне, казали, не відповідав цій посаді, але він був одним з найкращих президентів Сполучених Штатів. І тому я хочу сказати, що треба гармонійне поєднання лідерства і колегіальності. І тому я особисто стою за парламентську форму правління, де можна об'єднати колегіальність і лідерство. Бліц. А считаєте ли ви Петра Порошенка своїм альтер-его, альтернативною личністю, яка в вашій житті зіграла? Тому що вважається, що ваше альтер-его – це Ющенко. На самом деле, мне кажется, и в 2005 году Порошенко сыграл ну, в вашей судьбе известную роль. И сегодня вы как бы являетесь очень мощным политическим противником. Чем это закончится? А, у мене є певне життєве кредо. Якщо твоя мета справжня, треба йти вперед і не бачити перешкод. Можна проходити через стіни, можна проходити через будь-які перешкоди. І тому для мене ці люди, яких ви назвали, вони не є перешкодою. Щоб... Вони це те, що я бачу мету, сильну, понятно, красиву Україну і не бачу перешкод. Що б ви змінили в своїй житті, якщо б можна було повернутися назад, в якусь реперну точку, в любую? А реперна точка – це початок, це відлік, це нульова відмітка. А і тому я вважаю, що нам не треба нікуди повертатися. Нам треба сьогодні знати, що ми можемо розпочати все. І розпочати з такого початку, щоб перезаснувати державу. І мати понятно, її такою, Бліц, як Юлія ми її Владимир. Хочемо бачити. Хто із тим, з ким ви взагалі в житті, оказав влияння на формування вас як лічності? А, ну це моя мама. Вона проста людина, вона працювала все життя диспетчером, але вона навчила мене одній якості – любити людей. Сьогодні вона… Коротше, якщо можна. Так, я просто хочу сказати, що сьогодні вона важко хвора. І вона точно зараз мене дивиться. Я хочу сказати, мамочка моя рідна, тримайся, все буде добре і не хвилюйся. А вас часто оставляли бувші соратники. А вважаєте ли ви, що люди ненадіжний банк? Да или нет? Только вот сейчас вот уже очень быстро. А, для мене люди – це не банк, для мене людина – це унікальна цінність. Але в банку іноді бувають справжні монети, іноді фальшиві. І мені хотілося б, щоб люди були справжніми. Як часто ви общаєтесь, от за останній рік, ви общалися з Віктором Медведчуком? Ні. Нет. Ні, я можу сказати, що я за останні багато років з ним не спілкувалася. З Ігорем Коломойським? Так, ми зустрічалися, можливо, рік тому. Чому Олег Ляшко поміняв відношення к вам? Всі видели фотографії, де він вас ще недавно обнімав в парламенті. Я раджу Петру Олексійовичу Порошенку, якщо він хоче зі мною воювати, виходити на бій прямо зі мною особисто і не використовувати для цього своїх хатніх. Як ви відноситесь до ліквідації должності президента? Позитивно. Я вважаю, що той в лапках іконостас, крім першого президента України, практично такий, що Україні треба зробити висновки. Якщо у вас спічрайтер, хто він? Це Юлія Тимошенко. Хочете ли ви стати президентом лично? Я хочу змінити Україну. І якщо для цього потрібні інструменти, я буду їх використовувати. Яке блюдо ви можете приготувати швидко, якщо в цьому є необхідність? Яйця вкруту. Круто. І чим круче, тим краще. Що для вас важливіше, кар'єра чи лична історія? А, якщо б для мене була важлива кар'єра, я би не йшла проти влади. Історія, а якщо б для мене була важлива особисте життя, я ви не пішла свої... б у в'язницю. Ви тому для свої мене не кілометрів. Одне, не друге, не важливо. Ви бігаєте свої 10 кілометрів по-прежньому? Так, я 2-3 рази на тиждень бігаю 10 кілометрів. І якщо хтось бажає зі мною побігати, я готова. Я, може би, навіть і захочу. Якщо у вас я подруги? Вас запрошую. Якщо у вас подруги? Так, у мене є подруга дитинства Олена, яку я дуже люблю, але справжньою моєю подругою в житті є моя донька. Як часто ви бачите свою внучку? Хотілося б частіше, а це моє щастя. Найінтересніший період в українській історії? Він ще попереду, коли ми почнемо справжні зміни. І, наконец, останній вопрос. Три перших шаги на посту президента, допустимо, якщо теоретично, от завтра ви б їм стали? Я думаю, перше – це повернути нації все, що у неї незаконно забрали. Друге, реприватизація. Я думаю, тут треба підійти мудро, але надра мусять бути повернуті народу. Земля, яка сьогодні мільйонами гектарів розписана між кланами навколо президента, мусить бути повернута країні. Другий крок, який треба зробити, це повне перезаснування держави. Нам потрібен новий суспільний договір, нам потрібна нова конституція України, де люди будуть мати можливості впливати на владу і не будуть заручниками і підлеглими прогнилого політичного класу.
І третій шаг який? І третій крок – це наведення ладу в державі. Треба організувати роботу держави так, щоб вона працювала як швейцарський годинник. І щоб середній клас міг піднімати країну. І закінчу зовсім нетрадиційно, не вопросом, коли ви останній раз плакали і чому? Я плачу лише про себе. Не дочекаються. Ну, іноді плачете? Ні. Я ніколи не проявлю слабкості там, де треба бути сильними. Спасибо большое, Юлія Владимировна. Что ж, друзья мои, сегодня хоть мы немножко начали позже, чем планировали, но все же был такой динамичный разговор у нас с лидером фракции «Батьківщина» Юлией Тимошенко. А я прощаюсь с вами и говорю то, что говорю обычно. Берегите себя, берегите тех, кого любите. До завтра.